Як виникли Карпати? Народна легенда. Колись на нашій землі була величезна рівнина, кінця краю, який не було видно. Зеленіла вона шовковими травами, вічнозеленими смереками та ялинами, могутніми буками і яворами. Долиною текли потічки та річки, багаті на форель та іншу рибу. Володарем долини був велетень Селун. Коли він йшов, від його кроків здригалася земля. Мав Селун безліч усякої худоби і птиці. Жив він у палаці із білого мармуру, з високими шпилями, які сягали аж до самих хмар. Було там стільки кімнат, що легко можна було заблудитися. А в помешканні добра всякого. Уночі Селун спав у золотій колисці, вистеленій дорогими килимами. А вдень відпочивав у срібному кріслі. На широкій долині слуги обробляли землю, вирощували хліб, за худобою доглядали, птицю годували. Люди від зорі до зорі трудилися, багатство примножували Селунові. Слуги й служниці жили не в палаці, а в дерев'яних зрубах і землянках. Вони не сміли покидати маєток Селуна, щоб знайти іншу роботу, а мусили працювати на нього до віку. Служив тут один хлопець, якого звали Карпо. Довго служив, як і всі. Косив траву, орав, сіяв пшеницю та жито, збирав хліб. Не тільки за себе працював, а й іншим допомагав, бо жалів слабких. Любили його всі слуги за чесність, працьовитість, справедливість. Тяжко було Карпові дивитися, як Селун усе забирає, а народ голодує. Коли виповнилось йому 20 літ, вирішив до рідного краю повернутися. Був упевнений, що за добру працю пан йому заплатить, і він повернеться до матері не з порожніми руками. Тож звернувся він до Селуна. «Світлий пане, служив я вам довго і чесно, та маю додому повертатися. Платню за службу хочу попросити». Селун спочатку подумав, що слуга жартує, бо досі ніхто не наважувався на таке. Але Карпо не відступав. «Прошу заплатити за мою роботу». «Нікуди не підеш», – розлютився пан. «Лише я можу казати, коли і куди мої слуги повинні ходити». «Я піду, пане», – наполягав Карпо. «Лише прошу мені заплатити». Це вже була нечувана зухвалість, якої пан простити не міг. «Туди під землю підеш», – розлютився він, приступаючи до парубка. Та хлопець не відступив ані на крок. «За мою роботу, пане, доведеться платити», – ще раз повторив, ніби й не чув панської погрози. Це ще гірше розізлило Селуна. Схопив він Карпа своїми дужими руками, підняв і вдарив об землю. Ударив так, що аж яма зробилася. Але слузі нічого не сталося. Звівся на ноги і відчув у собі непереможну силу. То, мабуть, землиця йому подарувала за те, що чесно працював на ній. Схопив Карпо Селуна, вдарив ним об землю. Ще раз і ще раз не витримала матінка земля тих ударів. Розкололася. Опинився Селун у підземній печері. Даремно він намагався вибратися на поверхню. Земля замкнулася, і не можна було знайти жодної щілинки. Тоді вдався Селун до своєї сили. Ударив ногою об земну кору. Вона вигнулася, та не відкрилася. Ударив другою. Вигнулася ще більше. Спробував головою пробивати, плечима витиснути, марно. Кулаками гатив, теж не допомогло. Але від його ударів на землі при рівні виникли гори. І чим дужче бив Селун велетень, тим вищі гори здіймалися навколо.
а найдужче був там, де Гуцульщина, і там з'явилися найвищі гори. Уранці, коли прокинулися слуги і побачили, що сталося, дуже здивувалися. Навколо гори, а там, де був палац, нічого не залишилося. Усе провалилося в прірву. Стали радитися люди, як далі жити. Вирішили у цьому краї залишитися. А гори, наче й Карпа назвали, Карпати.